багато багато людей. Можливо, ці хоче вернути штиф. Ходити на майдан. Просто перегукувалися, не розумію. Я так розумію, що частина беркутівців пішла виходити десь з інших вулиць. Це може бути і Кривопецька площа, так само може бути і з боку Михайлівської. Журналісти пішли спілкуватися з керівниками Беркута. Не знаю, про що вони там говорять, депутати так само туди рушили. Я прошу тебе, що частина беркутівців. Ну, депутати, зокрема, і тут почали входити десь з інших війська вже нагадаю, атакували барикади активістів на вулиці Інститутській, хто приєднався, що це підхід з урядового кварталу до Майдану Незалежності. Тут одна була з найсильніших, одна з найсильніших барикад блокпост на підході до Майдану Незалежності. Тут цілодобово варта витривала. І от в першій ночі, як і прогнозувалося, внутрішні війська та беркутівці рушили атакою на активістів Майдану Незалежності. Що ви там говорите? Люди, хто знає англійську мову, будь ласка, перекладайте те, що відбувається. Друзі, будь ласка, хто знає англійську, перекладайте для англомовних глядачів про те, що тут відбувається. Policy and army, insider army. Друзі, реально закликаю всіх, хто зараз за комп'ютерами, за смартфонами, чи чим ви там є, приходіть сюди. Реально потрібна ваша підтримка. Я так розумію, то виступав Андрій Іллєнко, він пішов до сцени, аби закликати людей, ну якщо я б не помиляюсь. Тим часом на цій частині люди скандують: «Солдат, ти наш брат», я не знаю, чи чують їх ті, хто з іншого боку у сферах. Але люди закликають армійців, внутрішні війська та беркутівців стати на бік народу та одуматися. Люди співають національний славень. Thank you.
бачу, що людей реально підтягнулось багато на Майдан Незалежності. Люди стягуються з найближчих вулиць і ті, хто були в будівлях. Інститутська. Там люди тримають блокаду з боку Майдану Незалежності. Тим часом на Інститутській є сотні внутрішніх військ та беркутівців. Там є народні депутати від опозиції, ними священники. Вони щойно саме прочитали молитву. Вони стоять на вулиці попереду законів Беркута, аби стримати їхню атаку та закликати не атакувати мирних протестувальників. І тим часом спущуся вниз. Я зараз є на мості на вулиці Інститутській. Зараз. Я обходжу зараз, спущуся вниз для того, аби зняти те, що там відбувається. Це є біля Жовтневого палацу. Ще є дні, все, що належить, має бути в Друзі, прохання перекладати англійською мовою, я її реально, оскільки не знаю, в мене зараз такий стан, що я не можу згадати жодного слова. Мені зараз дуже складно говорити навіть українською, попри те, перше не те, що дуже холодно, це одне, а по-друге, я реально хвилююся за всіх хлопців. От тим часом. Я так розумію, аби не пускати журналістів. Да. Це є народні депутати, які вийшли перед Беркутом. Це барикади і люди, які вийшли на перед барикади, спрацьовують. Якщо не помиляюсь, це воїни афганці. Ні, тримають оборону. Це вулиця Інститутська, щойно знімало з цього мосту. Всі, хто зараз робить провокацію, тримайте себе в руках. Будь ласка, ви несете відповідальність за майбутнє. Якщо вас наняли для того, щоб щось зробити, не робіть цього, я вас дуже прошу. Просто не Щоб ви могли захищати вибори.
Нет. Будь ласка, наш заліз, молитва і спокій. Щити мають належати Богу, а наш заліз – це молитва. Пропустіть, будь ласка. Преса, пропустіть, будь ласка. Я просто питаю народного депутата. Пропустіть мене. На які підстави мене пропустити? Вони прийшли з цими предметами, і вони належать безпосередньо. Я вас дуже прошу, я звертаюся до вас, хлопці. Вони прийшли з цими предметами, і вони належать безпосередньо. Я вас дуже прошу, я звертаюся до вас, хлопці. Всі, хто там на інститутській, на рішеннях, на ліжках, просимо вас прошу. Підключення. Пропустіть, будь ласка. Чого ви мене штовхаєте? А що ви тут ходите? Мені цікаво, що ви тут робите зараз? Я журналіст. Ну, а ну, хто ви? Не видно. Не видно. І з чого ви тут прийшли зараз? І чого ви прийшли сюди? А що таке? Чого ви мене штовхаєте? Чому мене штовхаєте? Я вас запитую. Хто ви? Подивіться, особливо діти. Я пройду. Виділіть людину, який піде і насправді несе чисто чаю. Дуже прошу всіх хлопців, нічого не робимо. Значить, не буде нікого не пропускати. Будь ласка, діти. А чому нікого не пропускає? Тому що. Мені нормально, я стою. Чого ви не штовхаєте? Я хочу тут постояти. Я хочу тут постояти. Не можна? Хлопці, будь ласка, всі зберігайте спокій. От. Мені тут погрожують неприємностями, я так розумію. Попри те, що я журналіст, мені сказали, що хтось подумає, що я на боці міліції, мені погрожують неприємності. Кажу зараз те, що відбувається на вулиці Інститутській. Мене хотіли пропускати ці люди, попри те, що я маю посвідчення журналіста та прес-секретаря народного депутата. Вони сказали, що є наказ нікого не впускати. Зараз я прийду, тут є священник і народні депутати. Слава Україні! Розкажіть, що тут зачитував судовий виконавець? На, тримай. Телефон? Я туди його не пройду вже назад, мене пропускають. Сказали, дали наказ, нікого не пропускати. Бачте, ви наказуєте і не пропускати. Що за виконавець? Зачитував рішення суду, що не можливо проведення будь-яких масових заходів, зустрічей, перебувати будь-кому на території Майдану Незалежності, в Пищах, в Житковичі, в Інститутську і на прилеглих територіях. Дякую, будь ласка, зупиніться, тут мирні люди. Я вас дуже прошу, тут на сцені музиканти, співаки, священники. Тут біля сцени прості мирні дівчата, в віночках України. Ми молимося, співаємо гімн України. Не потрібно людей, простих людей, не потрібно відтіснювати. Зупиніться, Берду, ти вас просить. Я нагадую, що очевидь, як часто зараз буде. Ураження, то продається 5 днів. Вони її зачекали, зараз будуть штурмувати. Може, не будуть штурмувати, але наміри такі. Побачимо, коли вони не прийдеться. Тут є народні депутати. Всі, заступник голови Верховної Ради Руслан Косилинський, сам народні депутати до позиції Олега Сумовський. Так, все, тікайте, цей час не виконувати. Це буде правильно на нас. Тут люди стоять за своє майбутнє, просять про те, що заганяють техніку, заганяють водомет. Зараз будуть реально розганяти. Я тим часом хочу За барикаду! Берите на барикаду! Берите на барикаду!
я нагадаю, що це я перед барикадами, тут активісти стали попереду барикад, тим часом підганяють водомет, там стоять народні депутати. Ходім туди! Я спробую піднятися, вже не зможу, напевно, піднятися на... Отже, нагадаю, що приходили судові виконавці, які зачитували рішення суду про незаконність перебування активістів на Майдані Незалежності на всіх прилеглих вулицях. Вони, однак, мені повідомили зараз там помічники народних депутатів і депутати, що ухвала суду відбувалася, рішення суду було ухвалене після 22-ї години, коли взагалі суд не має права ухвалювати відповідні рішення. Однак попри це бачимо зараз на вулиці Інститутській з боку урядового кварталу підхід до Майдану Незалежності. Тут стоять спецпризначенці та беркутівці там з того боку. Далі рухається водомет, перед яким стали народні депутати і простих людей. Священники. Ви будете завтра шкодувати про це. За тиждень ви будете вибачатися. Не робіть зараз помилки. Це проста людська помилка. Не робіть її. Ви зараз не військові. Тут немає стратегічних об'єктів. Люди без зброї стоять. Прості дівчата і хлопці. Не робіть. Кияни, будь ласка, закликаю всіх, хто дивиться зараз цю трансляцію. Вимикайте комп'ютери і всі їдьте на Майдан Незалежності. Зараз ми стоїмо біля стани. Танку зайшов на територію Майдану. Зараз ті, що є тут, вишуковуються навколо стани. Я дуже прошу. Зараз ми не маємо периметр. Наш периметр – це є профспілка. Берку, зупиніться, будь ласка, Берку, тут прості люди. Берку, зупиніться, будь ласка, Берку, тут прості люди. Берку, зупиніться, будь ласка, тут прості люди. Щойно мене міліціянти не пропускали на вулицю Інститутську, вони мені прикривали, бо те, що мав пред'являло посвідчення журналіста. Якось майже силою вдалося туди пробратися, вони мене штовхали, намагалися зіштовхати десь, казали, що я не маю права там бути, і їм дали наказ нікого не впускати. На моє запитання, що вони там роблять, вони сказали, що відпочивають чи гуляють. Тим часом почали штовхати народних депутатів. Це народні депутати України, я нагадаю, удар їх, дивіться, що відбувається. Там, зокрема, є заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Кияни, хто зараз дивиться трансляцію, будь ласка, вимикайтеся, їдьте сюди на Майдан Незалежності. Я
Yeah.
перепрошую, просто телефон. Я не знаю. Доки протримаюся ще буквально хвилин 5-10, поки вистачить акумулятора. Ми всі громадяни однієї держави. Мені наразі не можуть винести інший акумулятор, ще він є десь там будинку простого. Каже, що з того боку теж оточили. І ну, нікого не впускає, охорона зараз затримує людей. Будинку простого, ті, хто є там зараз, дівчата і жінки. Повинні виконувати злочинні накази. Відмінна демонстрація. Я прошу поставити гітарики, вони заспокоюють всіх, поспіваємо гімн України.